Друзі, всім доброго вечора. Вітаємо всіх. На годиннику у нас 20 година. Це означає, що, як завжди, в ефірі платформи емоційної підтримки Міністерства освіти і науки України, і я її модератор Володимир Страшко. Сьогодні у нас дуже цікавий гість. Напевно, не буде перебільшенням, якщо я скажу, що це легенда української музики, а також актор, громадський діяч, автор пісень, лідер гурту «Воплі» від Оплясова. Це Олег Скрипка. Пане Олеже, вітаю вас, доброго вам вечора. Вітаю вас, доброго вечора. Ну, власне, ми розпочинаємо завжди з одного і того самого питання. У нас майже місяць, як йде війна, і люди по-різному це все переживають. Хтось там взяв в руки зброю, хтось волонтерить, хтось ще якось переживає. Власне, як пройшли ваші ці 4 тижні? Я думаю, що люди більш-менш однаково сприймають. Спочатку у нас у всіх шок. Ну, якась частина людей відчувала і думала, що буде війна. От я із тих людей я до кінця не вірив. Тобто навіть новини були такі, якби з усіх сторін казали, що буде напад, я не вірив. І, по-моєму, багато людей не вірило. От, я один із тих. І тому був шок спочатку. Потім безумовно був страх за близьких, за країну, за себе. От, потім третя фаза, ти йдеш в дію, ти вирішуєш, що ти робиш. От, і в цій фазі там деякі мої колеги пішли на фронт. От, наприклад, мій колега-гітаріст Євген Рогачевський з сином, вони пішли на фронт. Вони відстояли там 9 годин військкоматі, отримали рушниці, автомати і пішли на фронт. Дехто зайнявся волонтеркою, ну, більшість, от, і в тому числі я. От, і я вирішив лишитися в Києві, і якби насправді, якщо так просто сидіти і ловити держаки в підвалі, це не варіант. Це найгірший варіант, який може бути. Чи там ті люди, хто поїхав, десь там відсіджується далеко, це теж не варіант, це дуже важко. От, але коли ти займаєшся активно, це найкраще, воно відпускає і робить тебе сильнішим, і ти спілкуєшся з людьми. От, і те, що я помітив, ну, те, що всі помітили, що відбувається з нами, з усіма, з українцями, така комунікація хороша між людьми, взаємодопомога, взаємопорозуміння, і от люди стали і добріше, як ближче один до одного. От, і багато людей почали там дзвонити, цікавитись, ти де, що там, як, яка потрібна допомога. От, таке. Ну, якщо б не війна, я б сказав, що це прекрасне почуття. Так, у нас дійсно є таке єднання, напевно, всіх українців і в різних проєктах, і просто на рівні людського спілкування. Люди, які не спілкувалися дуже давно один з одним, зараз постійно зізвонюються і намагаються допомогти. І саме через це я хотів би у вас запитати про те, які зараз у вас є проєкти. Ви сказали про волонтерську діяльність. Що саме, що цікавого, може, десь також потрібно, чи є допомога серед наших глядачів? Ну, у мене два сини. Ми з синами трішки допомогли тут на районі теробороні просто побудувати блокпости. Ось, а потім я зрозумів, що нашим воякам, ну, треба там зброя, дрони там і всякі штуки. Ну, в мене немає виходів, чесно кажучи, на ці речі. От, і ми з моїм молодшим сином активно пишемо пісні, знімаємо кліпи на військову тему. Ось, я створив
такий сайт емоційно-психологічної допомоги. Не сайт, а канал. Телеграм-канал «Сильні духом» називається. І підключилася велика кількість волонтерів-психологів. Ось, і насправді, ну, найгірше, що ми зараз переживаємо, що ми можемо переживати, це дуже емоційний стрес, дуже сильний. І якраз що в першу чергу, щоб нормально, ефективно діяти, треба вгамувати емоції, які просто закривають твій розум, ти ціпенієш. От у нас багато волонтерів, можна на каналі отримати волонтерську персональну допомогу, от, і працюють, ну, наприклад, хтось в підвалі сидить, бомбардування, і, ну, просто, от, можна звернутися конкретно отримати конкретну допомогу. І проводимо медитації, поради, дитячі казки, як поводитися з дітьми, як поводитися в стані стресу і тому подібне. Різні доєдналися і наші, і іноземні духовні вчителі, містики і тому подібне, йогі, шамани, ну, всі працюють на Україну. Це неймовірно, як весь світ об'єднався. Не те, що ми от така емпатія між українцями, в світі така прямо така матриця добра, така викристалізувалася. От, і ще що, от я помітив, я ж там із Франції поїхав, скільки вже, ну, більше 20 років, давно. І не спілкувався з друзями, там в мене була нормальна тусовка там французів, друзів, колег. Вони всі активізувалися, всі з'явилися і там питають, що треба допомогти. Я кажу, давайте кидайте кошти на нашу армію. Скинув їм рахунок НБУ, кошти на армію. І все, і вони там просто посипалися кошти на армію, а я там виставляю пости, і кажу, друзі, Європа з нами, Америка, Канада підключилася. Я просто там показую ці, я кажу, ви тільки мені ці чеки показуєте, що ви сплатили. І все, ну, я не знаю, там такі суми йдуть нормально. От я там раз чеки показую людям. І це нам вже, ну, і психологічна допомога, що ми не одні, що весь світ з нами. Це не те, що ми там співчуваємо, це конкретна допомога. Я кажу, ви там, ну, сидите, кудахтаєте в Європі, давайте допомагайте. І вони, ой, ми всі там такі, як це, peace, там, peace and love. Я кажу, peace and love, ну, зараз треба допомогти армії. І мої друзі, ну, вони там, ну, такі, ну, хіпі, реально. Каже, щоб я платив кошти армії, ну, от так. Якщо, ну, життя таке. От, і не те, що ми, українці, довіряємо нашій армії, вже європейці довіряють ЗСУ. Ну, такі речі. От ще вийшла така штука, це один мій знайомий підказав. Володя із Дніпра на Хангі грає і зіграв на Хангі гімн України. Ну, Ханг – це така, теж хіпарський такий інструмент. От, каже, давай зробимо челендж такий. От я зіграв на баяні гімн України, запустив своїм друзям, там, європейцям. От, і пішли по світу грати, співати гімн України. В різних стилях, на різних інструментах. Теж такий челендж пішов. Це теж, ну, нам дуже хороша така підтримка. Це теж так, ну, світ об'єднує. Зараз найпопулярніша мелодія світу гімн України, найпопулярніші кольори – це жовто-блакитний світі. І найпопулярніша країна – це також Україна. Тут підтвердження ваших слів, дві історії. Нещодавно спілкувався з колегою, він маркетингом займається. Він каже, раніше українці приховували, коли на зовнішній ринок входили, що вони українці, там іноземні компанії відкривали, якісь там юрліця, десь там в Швейцарії та ще десь. А зараз каже, що навпаки, Україна – це бренд, всі дуже цікавляться Україною, тому що, ну, це неймовірно. Всі так бояться Путіна, окрім, напевно, нас. І це все захоплює людей. І друга історія про Францію. Перші друзі іноземні, хто мені написав, особисто мені, це були якраз французи. У нас був спільний проект з ЕНА, це школа національного управління Франції, державних службовців готують. І в 7-й годині ранку за Києвом, тобто за годину там буквально після того,
Так, почалося. Я отримав листа на електронну пошту робочу із словами підтримки, там що потрібно, як допомогти. Там давайте. Тобто, поки Макрон телефонує Путіну щовечора, французи дійсно об'єдналися і намагаються нам допомагати. Це круто. Власне, щодо підтримки і допомоги, ви людина, яка ну напевно на музичній арені є таким метром. І я впевнений, що у вас дуже багато фанів є із якраз Росії. От хочеться дізнатися, чи пишуть вони вам щось хороше, як взагалі вони реагують там в соціальних мережах, чи взагалі ніякої реакції немає? Ну, з Росії історія дуже проста. Коли ми приїхали з Франції, ну, наш ринок ВВ був в основному Росія. Оце з 97-го року по 2014, початок 2014 року. Це основні концерти були в Росії, основні кошти, які я заробляв, це були в Росії. І в Росії ми зіграли, по-моєму, крайній концерт. Це був якесь люте, майже не 24 лютого 2014 року. В Пітері це був клуб «Космонавт». Я був на сцені, був біток, абсолютно аншлаг, і я вже був на сцені, я відчував, що це мій останній концерт в Росії, і причому я так відчув, що я взагалі останній раз в Росії, взагалі. От я тоді відчув. Воно так і сталося, ми після цього не приїжджали, були провокативні запроси, запрошення. Я думаю, що це були провокації, платили просто скажені кошти. Просто пропонували скажені кошти. Ми до Росії не поїхали. У нас там були наші фанати, коли нас там часто запрошували. І на день народження вони дуже нас хотіли. Ми сказали, не приїдемо. І вони всіма гостями приїхали до Києва. Зробили в Києві подію, по-моєму, в прем'єр-палаці вони зробили. Там тут ж багаті такі російські. Зробили концерт. От і все. Ну, фанатів багато. Ще була історія, що був, по-моєму, 16-й рік, напевно, може 17-й, такий альтернативний фестиваль Кубана російський, його випендрили з Росії, і вони в Ризі зробили цей фестиваль, запросили нас в Ригу на цей фестиваль. І там були російські колективи, були іноземні, і з українців, по-моєму, тільки ми були. Ось, і туди приїхало два автобуси саме наших фанатів із Росії. Один автобус з Москви, а інший автобус з Пітера. Там реально наші фанати з футболками, з нашими платівками приїхали. Оце було і все. І це був останній крайній контакт з росіянами. З музикантами я переважно не спілкувався так сильно. З Макаревичем тільки в Берліні ми там один раз пересіклися. Тож, по-моєму, 17-й, може 18-й рік я з Макаревичем пересікся. І все. І от зараз, як почалася війна, і весь наш музичний бомонд, який їздив по Росії, співав російською мовою і тому подібне, і розказували, що яка різниця, вони відразу почали дуже активно щось там переконувати своїх російських фанатів. От. Я вважаю, що це абсолютно хибна практика. Нам, як мінімум, це треба було зробити в 2014 році, а як максимум в 91-му році. Це треба було просто відгризти цю поповину, і тоді б все було нормально. А якщо ми зараз опікуємося, що про нас там думають росіяни, це означає, що цю поповину ми ще не можемо так до сих пір перегризти. Тобто ми до сих пір оце садомазо, дитячий несамостійний комплекс залежності, комусь щось там довести. Нам треба самим собі довести, що ми самі самодостатні. Оце треба собі розказувати, а не росіянам. От коли ми собі розкажемо, тоді все буде круто.
Ну, 100%. Мені здається, якраз зараз ці, знаєте, комплекси вони відходять. Ну, слава Богу, напевно. На жаль, що в такий спосіб, але ну але як є вже на сьогодні. І в контексті Росії хотілося б вашу думку почути. Як ви вважаєте, який взагалі культурний контекст чекає на Росію там найближчі, наприклад, 10-15 років? Що в них буде відбуватися в культурній сфері? Тому що культура це ж така відкрита історія. Неможливо там побудувати сильну культуру в вакуумі, якщо ти не взаємодієш з іншими країнами. Чи вплине це на неї, чи ні? Зараз я секунду зараз. Угу. Дівчата, в мене ефір. Тихо. Так, у нас різні історії на ефірах бувають. Якщо ви пам'ятаєте, Олександр Подан взагалі в бомбосховище біг, тому технічні питання, робота вдома, війна, бомбосховище, воно все накладає. Так, культурний контекст. Так, угу. Мене видно, Володимире? Ні, зараз не видно. Чутно, але не видно. Так, зараз. Це мене просто телефон не набирає. Ага, о, зараз все добре. Так, значить, по-перше, я хотів би для України зауважити, що українцям треба виборювати не тільки свою землю, свою територію, і свій культурний простір. От і українцям треба врешті-решт самим собі усвідомити і от той міф, який називається російська культура, от, він ну, відсотків на 70, може 80 – це українці. Тобто використаний український потенціал, і українцям треба це повернути собі. І це, до речі, тут треба трішечки бажання в цьому. Тут не треба стріляти танками і не треба гинути за це. Це треба просто взяти і це зробити. І повернути всіх своїх Гоголів, Чехових, всіх Прокоф'євих, всіх Достоєвських до себе, всіх Рєпіних, всіх Куінджі і все це треба повернути. Малевичів, щоб, по-перше, Корольових, щоб ми це знали, що це наші люди. Так. І потім крок один і крок два, щоб весь світ знав це. От. Це нам треба цю роботу провести. От і якщо ми це зробимо, ми собі уявляємо, що чекає на росіян. От це треба зробити. Оце тому, що ну тобто, те, що брехня сучасна, вона там зараз як мильна кулька луснула про міць там армії і тому подібне. Але ця брехня вона 350 років відбувалася, і треба повернути собі ці всі штуки. Треба українцям врешті-решт зрозуміти і для себе з'ясувати і проголосити, по-перше, для себе, а потім на весь світ, що Русь, давня Русь – це Україна. І тобто це нібито очевидно, але нібито ну, не очевидно, тому що ми знову ж таки знаходимось під тим ще впливом тої пропаганди, яка 350 років нам полірувала мозок. От, і треба собі, ну, тобто у нас були темні часи, але Русь – це Україна. От, ну, це очевидно, але треба це взяти і прийняти. І тоді, коли ми самі собі усвідомимо, нікому не треба доводити, особливо росіянам, це треба самим собі довести. А вони потім хай з цим живуть. Вони пусть хай там ці Соловйови булькають там і тому подібне. Коли ми самі собі доведемо, що це є факт, історичний факт. От і тоді хай вони там своїми там історичними всякими цими побрехеньками пусть вже самі розбираються. От і тому зараз хвилюватися, що там буде в культурному плані з Росією, це означає, що ми розплескуємо свою енергію. Нам треба своїм займатися. Нам, ну, Володимир, ми розуміємо, нам є чим займатися. От реально є чим займатися. 100%, так. І тому навіть не варто витрачати ні слів, ні своїх думок, що там вони будуть в майбутньому. Хай вони там розбираються. Тобто це вони не заварили цю кашу і хай вони розбираються. Нам треба самим розібратися з тим, що наше є. І собі повернути культурну спадщину, історичну спадщину,
треба повернути. І, ну, і паралельно, безумовно, вигравати на фронтах, що наші хлопці, ЗСУшники, зараз там прекрасно показують всьому світу. Да, абсолютно з вами згоден щодо спадщини. Навіть нещодавно дізнався, що одна з перших спроб зробити літературну версію російською мовою була де зроблена? Правильно, в Києві, в Києво-Могилянській академії. Тобто до того, ну, російську мову створили у нас тут і взагалі концепцію російської держави створили. Ну, тобто там багато чого. Ну, це треба нам самим, ну, для себе усвідомити це все. А як ви вважаєте, от якщо про майбутнє таке недалеке, чи чекає Україну культурний ренесанс? Ну, от ми багато говоримо про ринки, да, в контексті навіть там наших артистів, які їздили там у Росію. Зараз є опція не Росія, а весь світ, ну, особливо на тлі цих подій. Чи буде це певним таким, знаєте, як поштовхом для української культури ще більше розвиватися? Є це називається шокова терапія. Чому от ми зараз говоримо, як Україна? От, ну, я думаю, що ви, Володимире, погодитесь, от спілкуєшся з своїми знайомими, яких я вже там знаю, таке відчуття, що люди стали розумніше. Так. Ну, нібито IQ піднявся у людей. Це шокова терапія. І я завжди наголошував, що нам, коли були прийняті ці квоти на українську музику, українську мову і тому подібне, ми отримали український контент. І це там, ну, відбулося революція в цьому, там, якби ренесанс. І зараз, що нам потрібно, це революція якості. І зараз іде ініціатива, давайте на європейських радіо, хай крутиться музика українська. Я сам собі кажу, стоп, от у нас в Україні до сих пір яка музика крутилася на радіо, що там крутилося? Що те, що наш контент той з радіо взяти і передати в Європу, вони гомерічним реготом будуть сміятися з нас. Ну, це те, що у нас крутиться, це не можна показувати світові. От той контент, який є у нас на радіо, тому що це не та якість, яку можна представити світі. А нюанс в чому? В тому, що у нас є дуже-дуже якісний контент, дуже якісний. І цей якісний контент дуже рідко потрапляє на радіо. От в чому справа? І негативна селекція. І в мене є така теорія, чому у нас такі ґрунти дуже класні в Україні. Тому що протягом 350 років, я думаю, що це був чи свідомий, чи несвідомий концепт колонізації України. Весь хороший контент, всі хороші ідеї, надбання митців просто закладати в чорнозем. Тобто країна Україна – це країна нереалізованих мрій. От. І чому у нас такі ґрунти? Тому що в цьому чорноземі стільки талантів, стільки ідей поховано. І це також продовжилося протягом 30 років незалежності України і продовжується до сих пір. Хороший контент, який з'являється в Україні, він, ну, зараз війна, ну, не зрозуміло. От до 24 лютого хороший контент, ну, з великим тріском міг потрапляти на радіо, наприклад. От, музичний, я маю на увазі, музичний. От, і нам потрібно цю хибну тенденцію змінити. От, і там що відбулося? Коли були введені квоти, все, що там співалося російською мовою, воно просто переклало це на українську мову, а якби сам, ну, не знаю, культурний зміст, він лишився той же самий. От, і просто зайнялася та ніша, яка була зайнята російськомовною попсою, воно зайнялося, от, ну, те, що було російськомовною попсою, воно стало там україномовною попсою. Так. Тобто форму змінила, а зміст залишився. Так, ну, треба зробити революцію змісту. От і дуже правильно ви наголосили, те, що змістовно,
те, що змістовно, воно концептуально забиралося, ну, чи свідомо, чи підсвідомо, якщо щось там несе зміст, воно забиралося. Зараз час війни, і всі ці пісні, там, наприклад, військові, патріотичні і тому подібне, що в мене там, можу показати, до речі, от там стільки дисків, вон там в мене стоїть. Видно, да, Володимир? Так, да, все видно, так. Це все музло, яке ніколи не побачило світ. Це музика протягом десятків років збиралася, яка не стала відомою українському слухачеві. От це називається негативна селекція, те, що відбувалося. От і в тому числі і мого авторства пісні, стільки пісень написано в стіл. Просто пишеться, і там на радіо це не потрапляє, 10 переглядів там в Ютубі і тому подібне. От. І тут війна, потрібні змісти, і всі ці пісні, вони пішли в ефір. Ну, тому що тілі-тілі тралювали, це дуже здорово, і там ці голі сідниці, це все прекрасно, але голими сідницями ти країну не захистиш. От, і зараз пішов цей контент патріотичний, який робився там десятками років. От, і цікаво, що станеться, коли ми переможемо. Ну, в принципі, можна в принципі і уявляти, що все це тілі-тілі тралювали, воно знову там буде боротися за місце під сонцем. От, тому що це їхня спеціальність і їхній талант. От, як ми зрозуміли, що це момент виживання нації, в тому числі, що ми зараз в такому стані, ми не тримали культурні фронти, ми їх не тримали, ці культурні фронти. От, і, ну, знову ж таки, моя стара теза, якщо ми не можемо захищати свій простір культурний, там, музичними інструментами, потім треба буде брати в руки автомати. От так воно і конкретно і сталося, ну, в прямому розумінні. 100%. На щастя, ми бачимо, що за ці 8 років, там, спочатку 14-го року, у нас хоча б питання ідентичності всі зникли, мені здається, взагалі, і тепер потрібно це посилювати, я з вами згоден, і з точки зору культуру, яка і дає нам сенси. Чим одна нація відрізняється від іншої, там, да, окрім якихось біологічних, це ж в першу чергу культурна історія, те, що нас формує. І в цьому контексті цікаво, як ви бачите розвиток своєї кар'єри після війни? От що б вам було цікаво, які, може, є ідеї, проєкти, концепти в голові? Ну, мені знову ж таки реалізувати ті всі ідеї, які так і до сих пір дуже-дуже важко було реалізувати. Це в першу чергу я вважаю, що в Україні велика кількість дуже хороших артистів. Ці артисти не мають майданчиків, і дати таким артистам майданчики, де вони могли би себе проявити і виступати. От і це була моя давня ідея, тому я почав створювати фестивалі. Я хотів би продовжувати робити ці фестивалі протягом всіх тих років, скільки, майже 18 років я робив фестивалі. Я намагався налагодити співпрацю з державою. Ну, за винятком, може, 5%, 95% вона не вдавалася, ця співпраця, але якщо ми говоримо про культуру, тут, в принципі, треба ефективний, позитивний вплив держави на це. Хотілося б співпрацювати з державою, робити фестивалі культурологічні. І знову ж таки, не ті фестивалі, які от, ну, останнім часом вони відбувалися, фестивальний рух перетворився в таку шаурмопаті. От, шаурма, чебуреки і там незрозуміло який контент. Ну, тобто це вулична їжа, півко і якби... Тусовочка така. Тусовочка, да. І тілі-тілі тролювали. От, невідомо якою мовою, яка різниця там. Ми всі браття, друзі, от і все. Ноль ідеології, якби якість така собі. Те, що має перегляди в Ютубі, ну, в Ютубі, ті, ну, значить, це голова афіші, ну, там,
головний артист. Справа в тому, що перегляди в Ютубі це технологія, це певна технологія. Якщо класно працюється з Ютубом, це не догма, що класно працюється на сцені. От, і в першу чергу, якщо робиться культурна подія, треба думати, що відбувається на сцені, як воно, якої якості саме дійство сценічне. От і тут протиріччя, тому що якщо ви великі перегляди в мережах, то тобі затягнути простіше глядача, тому що глядач він ведеться просто на ті цифри. Тому те, що він бачить, туди він іде. І потім не отримує якості, ми отримуємо якби культурний ефект слабкий, і ну і те маємо те, що ми маємо на сьогоднішній день. От і мені хотілося би там ну це розірвати це там замкнене коло і знову ж таки реанімувати мої проекти «Країна мрій», «Рок Січ», а потім «Монмартр» на Андріївському звозі. У мене був французький фестиваль, там дитячі бали, військові бали, етнодиско, там було купа різних проєктів. От і був такий дуже цікавий феномен, коли прийшов до влади Янукович. І мої проекти мали підтримку, тому що це був такий культурний супротив. Такий культурний супротив. І я зі своїми проектами якраз в цей час, ну і так, і ми потужно повстали, тому що зі сторони регіонів, ну, в них не було такого диктата суворого. Ну, вони, в принципі, так дивилися так на це. От, але була допомога, це була там, якби там, ну, українська ідея, і от і в мене виходили ці штуки. І потім, як прийшла влада 14-го року, ну, нібито українська влада прийшла, і, ну, а, ну, якби вже українці при владі, навіщо займатися культурою? Ну, все і так добре. Да, все і так добре, от і, ну, і ми маємо 24 лютого, там, от так. Зрозуміло. Ну, тут я хочу вам хіба ще успіху побажати у ваших проєктах, і я думаю, що це буде ну, супер актуально насправді після нашої перемоги, після війни, тому що ну, ми розуміємо. Я хочу сказати, що цікаво, от я спостерігаю, як ну, цікава така річ відбулася, коли ми повернулися з Франції, навіть ще не повернулися, ми з Франції повернулися в 97-му році, а в 96-му ми святкували в Києві свій 10-літній ювілей з групою ВВЕ. От ми повернулися до нашого оригінального складу, і в актовому залі КПІ ми з ансамблем Збройних сил України ми зробили наш ювілейний концерт. І з тих пір, з 96-го року ми постійно співпрацювали з військовими. Ми і грали от концерти з цим оркестром, багато у нас було подій. Ми зняли військовий кліп, два військових кліпи ми зняли, один полонина, я там на танку їздив, навчився їздити на танку, їздили в нашу частину до наших танкістів і грали їм концерти, і з військовим ТІВІ ми отак, у нас був, і, до речі, через військових, ми тоді познайомилися з військовими, і в 96-му році, по-моєму, та, чи, ні, 97-му, та, наш альбом потрапив з Каденюком в американський шатл і полетів в космос. Це через військових, до речі, знає, через наших друзів військових. Ось. І як почалася війна в 14-му році, і ми на фронт їздили, і зняли військовий кліп один, потім ще другий. От, ну, і так постійно було. Але що цікаво, от в ту війну, от фазу війну, яка зараз, я не вірив. Тобто мозок відмовлявся вірити, а от сама підсвідомість, вона сама от направляла в цю сторону, що треба там з військовими співпрацювати, їх підтримувати і тому подібне. От і от воно ну, так розвинулось.
Я також, якщо чесно, не вірив, тому що це просто якийсь абсурд і, не знаю, самогубство. Як може людина навіть не дуже адекватна таке зробити, але виходить, ну, так, так що і є, зробила, як так. є. Угу. І є, тут я хотів якраз запитати вашу думку, от в чому є секрет цього українського героїзму, можна вже так сказати навіть, що коли нам дають там дві години на авіацію і два дні на Київ, ми вже майже місяць не просто обороняємося, а дуже успішно обороняємося. І вже, ну, я думаю, що абсолютно всі українці впевнені в тому, як це саме закінчиться ця війна, тобто нашою перемогою. В чому є секрет? Це наша нація, не знаю, це що таке? По-перше, я хотів би все ж таки вгамувати нашу самовпевненість. І ми зараз в такій ситуації, що це питання виживання. Це питання виживання. І, в принципі, я, до речі, я тільки сьогодні я зрозумів дуже простий факт. Якщо би той план вдався рашистам, то вони би вже на сьогоднішній день, я думаю, половина населення України вже би помістили в концтабори і вже і знешкодили б дуже велику частину людей. Я думаю, мільйони людей би вже вони там спалювали в печах чи щось там робили. 100%. Я тільки сьогодні усвідомив, чого ми уникли. Тобто ми знаходимося зараз в стані виживання, і це є нормальна реакція організму. І будь-який народ, ну, я думаю, що велика кількість народів би, в принципі, реакція була подібна – захищатися до кінця. Отак. І якщо говорити про українців, знову ж таки, чому ми зараз опинилися в такій ситуації? Якщо торкнутися психологічної сторони питання. В українців дуже сильно розвинуте таке відчуття жертви, ця жертвеність. Це в психології називається, що у нас дуже сильно розвинуте тіло болю. Ми зазнали багато страждань, генетична пам'ять. От, і якби ця жертвеність, вона дуже сильна в українцях, а якраз пару з росіянами ми складаємо класичну таку садомаза парочку. Класичну. Ось. І якщо спостерігати нашу творчість, і оця вся література, поезія, пісні, оця вся журливість, плаксивість і тому подібне, це такий синдром жертви, саме такий активний. І, значить, коли відбувся Майдан 14-го року, Майдан закінчився, я свою родиною, дітей вирішив вивезти на Майдан, показати, як воно там все виглядає після Майдану. І ми вирішили там покласти кошти. Це було моє рішення, я запропонував дітям, щоб вони поклали кошти в скриньки для поранених. І для мене це було очевидно, що треба, ну, поранені є поранені, безумовно, їх дуже багато, набагато більше, ніж вбитих. І поранені, вони потребують коштів, тому що вбитий, він потребує от тільки поховати, ну, і віддати там йому пошану. А набагато більше коштів людину вилікувати, і ця людина потім встане в лави і буде захищати Україну. І я на свій подив не побачив жодної скриньки, не те, що там мав, їх не було жодної скриньки для поранених. І було там десь під 50 скриньок для вбитих. Ну і з них там, по-моєму, 35 це були просто шахраї. Тупо. От. І українці ведуться на це. Українці не інвестують в життя, українці інвестують в смерть. От, це синдром самогубства, синдром апокаліпсису. Тому якби в людині є, ну, там дві енергії. Одна енергія за життя, ну там на життя, на розвиток, а інша на смерть.
Воно все поряд. І от у нас оця мортельність дуже сильно розвинута. Там любити артистів, які померли, любити героїв, які померли, оця вся штука, плачі. От. І якщо там споглядати, які пісні, особливо в рок-музиці, популярні, це пісні, які плаксивим голосом таким співаються. Це дуже популярно. На сльозу пробуватися. Переможні пісні були не популярні. Що зараз відбувається? Спрацював інстинкт виживання, треба вижити, і це є така є шкала цих станів емоційних, і стана там болі, жертви на розвиток іде тільки там далі це злість, іде лють. І лють веде до внутрішнього героя. От. І зараз просинається внутрішній герой в нашому суспільному емоційному тілі, ментальному тілі. От внутрішній герой, той козак, мамай, журливий, який сидить під дубами, щось там собі там журливі пісні співає, чи той козак, який там поранений, лежить під конем. Він зараз повстає і він починає могутньо битися з ворогом, як він бився в тих битвах там прадавніх українських, чи як вітязі українські, всі ці муромці і тому подібне, вони билися там з татарвою, а татарва це є росіяни. От, тобто це наш історичний прадавній ворог. От, і це зараз просинається. Просинається, от що зараз з нами відбувається. І нам через оцю лють треба вийти до перемоги обов'язково, а перемога вона здобувається не в злості, не в злісті і не в люті. Чому я пропоную не концентруватися на росіянах, тому що як ми концентруємося на росіянах, у нас піднімається ця злість. Лють, а в люті ми не можемо перемогти. А перемогти ми можемо тільки в азарті. Азарт мисливця. От те, що наші хлопці з джавелінами зараз і виробляють, як наша армія фахово, красиво, з легкістю, з гумором вона все це там робить. Це просто краса. Краса. Оце да, той рівень. На такому рівні ми виходимо до перемоги. І швидко усвідомив перемогу, зафіксував перемогу, ми виходимо до миру і починаємо розбудовувати знову дороги, розбомблені місця і будувати тіло культури, яке потребує культури. Знову ж таки, повернення спадщини нашої культурної і піднімання планки якості. Це, як кажете, азарт, пан Арестович назвав це козацький драйв, да? про це. Козацький драйв, так. Думаю, дуже слушно. А як ви вважаєте, чому от зараз цей герой прокинувся в нас, а раніше ж не вдавалося, насправді, були 100 років тому там визвольні змагання, які не дуже, як ми всі знаємо, успішно для нас завершилися, і інші спроби. От зараз дійсно є таке єднання у всіх, а раніше не було. Це ж є такий момент маніпуляції, який називається знецінювання. Та маскулінність, яка нам потрібна була і є потрібна, вона називалася нацизмом, фашизмом, бендеївці, і нам прививалася толерастія і тому подібне. І, в принципі, оте болото, яке було в Україні культурне і емоційне болото, ну це в тому числі і такими маніпулятивними такими методами воно прививалося. І от образ українця дозволявся тільки на рівні не козак, воїн-переможець, а казачок.
такий якийсь бухий, веселий, з червоним носом, там щось, щось смішні таке. Хахли, як вони. Смішні хахли, оковиті, оковиту випив з салом, там щось там собі, собі танцює. Оце культивувався такий образ. І знову ж таки, якщо повернутися до контенту, який потрапляв на радіо і тому подібне, це от українська це там поплавщина сердючка, от такого плану. Ну, якісь такі, от щось таке незмістовне, щось таке смішне, щось таке лагідне і карманне, скажімо так. От, ну, тобто треба було лишити якийсь український контент, от такий український контент він дозволявся, а змістовна героїка, високий стиль, там українська барокко, українська там гірична пісня, українська класика, український джаз, українська фортепіанна музика початку 20-го століття, це все забиралося, прибиралося. Те, що в принципі може, ну і складається як культура. І привласнювалося до того ж, про що ми з вами говорили. І привласнювалося. Та абсолютно. От, до речі, привласнювалося. Для мене був культурний шок, і я це про це дізнався в 2004 році. Мій там, ну, культурний гуру Тарас Компаніченко, Кобзар, справжній Кобзар по там по лінії від вчителя до учня. І для мене був шок. Ну, я ж радянська дитина, і в Радянському Союзі це всі там радянські пісні, і от пісні там «Ехтачанка, Ростачанка», «Поведалінними повзгорями», все це. Всі ці радянські пісні початку 20-го століття – це все українські козацькі пісні. Для мене це був шок. Просто тупо, грубо вкрадено і потім авторів розстріляно. Це, ну, для мене був шок, як тупо і просто це, ну, примітивно це було зроблено. Так, ну, я знав різні факти, а ну, цей факт, ну, початок 20-го століття, це просто шокуюче. Це ви маєте на увазі розстріляне відродження чи ще раніше? Ну, це там, я не знаю, що це було, відродження, це початок 20-го століття, угу. Там такий культурний ренесанс, він був і в літературі, в поезії, в музиці, в усьому, і там та незалежна Україна, у неї, скільки вона там, 3 чи 4 роки була. І в тому числі там була класика фортепіанна, оркестрова класика, там стільки всього було написано за ці 4 роки, і потім це все просто привласнено, розстріляно і там, ну там. Якби українські тоді націоналісти разом з більшовиками боролися проти царізму, а царізм виявився, це був лайт-варіант на порівняння з тим, що совки витворяли. Так. Ну, хотілося б, напевно, знаєте, як завершувати нашу розмову на позитиві, і ми зазвичай просимо наших гостей побажати щось хороше українцям для того, щоб ми трималися, продовжували триматися в цей час і бути впевненими в собі. Тому, якщо можна, знаєте, побажання від Олега Скрипки для всіх українців. Побажання, воно буде шокуюче. От треба взяти от, ну, наш страх. Ну, от коли кажуть, треба подолати страх, це неможливо. Він є, цей страх, і це є наш інстинкт, і це нормально. Боятися за своє майбутнє, за життя своїх дітей, своєї країни, за існування. Це є нормально. Просто прийняти цей страх, війти в цей страх і зрозуміти, збагнути красоту і романтику моменту, який зараз відбувається. Цей момент, він дуже сильний, це момент трансформації. І та трансформація, яка зараз відбувається, оце не втратити оцю властивість, той емпатії високої, яка у нас зараз є, і той рівень вібрації між людьми. От тому що треба розуміти, зараз тренд на Україну по всьому світу. Але справа в тому, друзі, навіть якщо війна буде продовжуватися, вона не закінчиться. Цей тренд дуже швидко закінчиться. Ну, я
не знаю чітких законів, але я думаю, там ну місяць максимум, навіть якщо війна буде продовжитися, про нас просто всі забудуть в світі. Просто всі забудуть, і вже там буде щось там, десь там щось вибухне, десь щось там станеться, і всі будуть займатися вже чимось іншим. От а нам лишатися зі своїм. І от нам оцей стан піднесення треба завжди пам'ятати і завжди його ну, високо тримати. І не концентруватися, віддати шану загиблим. Дійсно, зараз багато трагедій. Але не отримувати насолодження. От я ще насолоду від цього. Тому що ця насолода від страждань... Які ми бідні, да? Давайте всі пожалієте нас. Всі оця лікційність, оця жертвеність, насолода. Як це солодко відчувати себе жертвою, просто забути, віддати шану всім загиблим, всім пораненим. Поранених треба обов'язково підняти на ноги, встати і далі до бою, і до роботи. І от цей рівень високої емпатії і ефективності українського суспільства, який він є зараз, взаємодопомоги, давайте, друзі, ми збережемо. І тоді ми просто гори перевернемо, ми можемо зробити такі високі, прекрасні речі. От я вам всім, нам всім цього бажаю, щоб у нас дуже швидко відбулася перемога. Зараз рівнодення це називається, так, рівнодення. От. І справжня весна наступає після рівнодення. Я бажаю, щоб весна прийшла от зараз, от буквально завтра, післязавтра. Вона нас вгамувала, і коли я написав, що весна вгамує, і не знаю, чому я так написав, вона не порадує нічого, але саме вгамує. І тільки зараз я розумію, для того, щоб перемагати, треба мати от стрижень всередині, ми мусимо бути вгамовані всередині, врівноважені. Рівноважено йти вперед до перемоги, швидкої перемоги, і все буде прекрасно. Ну, я хочу сказати вам щире дякую за те, що долучилися до нашого проєкту. У нас вийшла така розмова, знаєте, дуже глибока, і навіть ми перебрали час, який зазвичай ми займаємо в ефірі. Але я думаю, що це на користь всім абсолютно. Тому я дійсно щиро вам вдячний і за побажання, і за думки, і за ідеї, і за вашу творчість. Звісно, я особисто зростав на ваших піснях, і весна дійсно прийде і вгамує. От тому бажаю вам всього найкращого і в творчості, і взагалі в житті. Мирного вам вечора, мирної ночі, і слава Україні! Героям слава! Друзі, це була платформа емоційної підтримки Міністерства освіти і науки. Як завжди, завтра побачимося з вами в той самий час о 20:00. Всім до побачення.